Слухаючи роздуми дорослих про те, наскільки порожня сьогодні молодь, що її нічого окрім селфі та сидження у комп'ютері не цікавить, що байдужа і недалекоглядна, неважко начебто і погодитися. Але аби переконатися у зворотному, багато не треба. Достатньо потрапити, припустимо, ось до такого товариства. У відділенні науково-технічної творчості Центру позашкільної освіти імені Разумкова вирішували, як вернути життя в вітчизняній економіці на турнірі юних економістів. Збільшувати чи ні пенсійний вік в Україні? Якими можуть бути наслідки від економічного піратства? Скільки коштів має виділяти держава на утримання армії? Як пояснити існування волонтерства в економічному світі? Що здається дрібним? Тоді як вам питання про можливість впливу відкриття холодного ядерного синтезу на світову економіку? Бердичівська молодь, серед іншого, знає, яким чином зробити так, аби подорож світом принесла мандрівнику прибуток. Доки їздите країнами, каже, ведіть нотатки чи фотографуйте. Все це згодом можна вигідно продати спеціалізованим журналам та сайтам. Можна спробувати себе у ролі вуличного музики чи працівника лижного курорту. Тут тобі і відпочинок, і заробіток. Андрій Рачук із першої школи знає все про енергійну і креативну молодь, багату на ідеї, але обмежену у фінансах. Коли у тебе, каже, є ще багатьма нерозкручена бізнес-ідея, коли твоє гасло «все або нічого», а років тобі десь до 25, якщо маєш свіжий мозок, команду таких самих ідейних однодумців і не маєш достатньо грошей, вдайся до стартапу. Я склав ідею для бізнесу. У мене є інвестор. Він мене проінвестував. Я виліз на якийсь вищий рівень, я йому процент віддав. І мені хорошо, і йому хорошо. Ми, виходить, підводимо країну на вищий економічний рівень. Так як зараз у нас в країні дуже тяжко, нам кредити зараз не дають, треба шукати або інвесторів, і треба, щоб була в тебе вдача. Андрій, чому такі вікові обмеження до 25 років? Із-за свіжості мозку? Ну так, тому що людина до 25 років, рахуйте, вчиться, а потім вона вже робить, вся в роботі. Ну, в 25 вже людина як ніби втрачає сенс життя. Воно так і є. Воно так і є. Це в 40 вже потім ми вже. Тобто ти маєш на увазі, що до 25 людина може вчитися, дозволити собі, а далі вона вже тільки працювати і вже якісь пожинати результати? В основному людина вибирає, чим вона хоче займатися, на мою думку, 17-20 років. Далі вона вже вибрала собі професію. Якщо вона відучилася, їй це стало нецікаво. Все, вона пішла на роботу і ходить. А коли людина до 25 років їй це цікава робота, то вона буде продовжувати і надолужувати свої нові здобутки і буде краще удосконалювати себе і удосконалювати свої технології, чи ще вона що вигадала. Чи вигідно економічно випускникам українських шкіл навчатися далі за кордоном, досліджувала Вікторія Пухальська. Як не крутий, констатує учениця 4-го НВК, а роботодавці, що іноземні, що вітчизняні, з більшою охотою клюють на випускників саме закордонних вишів. Бердичівська молодь добре інформована. Хочеш посісти гідне місце під сонцем, маєш бути конкурентно спроможним. Наші українські студенти їдуть навчатися і на схід, і на захід, і на південь. Зараз зросте популярність таких країн, як Австралія і Нова Зеландія. Саме в Австралії найбільша діаспора українців. Також популярними векторами навчання є США, є Канада, Росія, Польща, Чехія. Тобто люди їдуть туди, де вони бачать перспективу. Потрібно багато вчитися, потрібно виховувати в собі вольові якості для того, щоб стати студентом взагалі і стати, перш за все, іноземним студентом, для того, щоб потім стати вагомою одиницею суспільства, зайняти стабільне положення. Членом якого суспільства? Американського, новозеландського чи українського?
Ну, я думаю, суспільства загалом, а якого це вже буде вибір самої людини. У мене є в планах вчитися за кордоном. Я розглядаю такий варіант, тому що зараз досить таки нестабільна політична, економічна і освітня ситуація в нашій країні. Але куди б я не поїхала, я все одно хочу повернутися на Україну, хочу піднімати свою країну, бо це моя батьківщина. Тут я народилася, зросла і виросла, і хочу піднімати, ставити на ноги своє рідне. Судячи вже з кількох перших виступів, вони можуть не непокоїтися з приводу того, як відібрати збірну міста для участі в обласних змаганнях, кажуть члени журі. Їхні учні тямлять у способах подолання молодіжного безробіття, кредитних траншах від МВФ, у потребі фінансування державою театрів, бібліотек, музеїв. Здається, в Україні є майбутнє. Турнір з економіки проводиться вже не перший рік. Міська команда міста Бердичева неодноразово ставала призером обласного турніру із економіки. В турнірі з економіки приймають участь усі школи міста Бердичева. Ось я дуже вдячна вчителям за те, що готують гарно дітей. Діти презентують свої відповіді на питання, науково обґрунтовують, доводять свою точку зору. Цікаві нестандартні відповіді на питання турніру. Економіка як предмет вивчається саме в 11 класі, і ось знання з економіки допомагають нашим майбутнім випускникам визначитися із своєю майбутньою професією. Хочу подякувати також учнів усіх, які приймають участь, тому що цим вони доводять свою точку зору, показують свої знання, показують свої таланти. Ось і якраз вчитель працює над тим, щоб виявити творчо обдарованих дітей.